Вже не перший рік угорська сторона допомагає закарпатському спорту. Цього разу ініціювала підписання договору про співпрацю, що передбачає відкриття спортивних шкіл по всій території області. Уряду Угорщини є наміри про будівництво на території Закарпаття футбольної академії. Вони хочуть в першу чергу розвивати інфраструктуру, це будівництво тренувальних полів, будівництво гуртожитку, тобто повноцінної тренувальної бази для молодих закарпатських дітей. Діти навчатимуться і гратимуть на території Закарпаття. Своєрідні філії академії планують відкрити практично в усіх районах області. Були присутні на підписанні договору і люди, які вже не один рік з власної ініціативи також підтримують розвиток спорту в області. Зокрема, виходить з Мукачева Кро Іван, який 30 років проживає в Будапешті, однак про рідний край не забуває. З його ініціативи і сприяння місцеві футболісти одержали 190 комплектів футбольних форм. Я підтримую футбольну команду, бо я тут виріс. І дітей треба десь пристосувати. І того має головне, щоб діти мали чим займатися. При підписанні договору був присутній і легендарний футболіст Василь Турянчик. Він наголосив, що дуже важливо виховувати і формувати футболістів з маличку. Вирощувати так, коли квітки вирощують, так і дітей треба за ними глядати, позирати, направляти, тому що другі требування зараз до футболу, отношення. Не так просто футболістом стати, як то ми думаємо. Приємно, що іноземці так опікуються українським футболом, який останні роки переживає не найкращі часи. Однак велика кількість запитань виникає до керівників спорту в Україні. Допоки такі проекти будуть ініціюватися з боку іноземців. І чому саме з-за кордону для закарпатських дітей повинні поступати елементарні речі, наприклад, форма? Якщо спорт в Україні живе завдяки іншим країнам, то про які результати на міжнародних змаганнях можна говорити? До речі, Закарпаття вперше за всю історію не має футбольного клубу, який би міг представити край у вищій футбольній лізі.